Доброго дня, шановні колеги. Ми знову з вами. І сьогодні до нас в гості завітав виконавчий директор Центру економічного відновлення. 5 хвилин тому ми підписали меморандум про спільну взаємодію і координацію зусиль в розвитку водневої і відновлювальної тематики в нашій країні. То хотів би почути вашу думку. Що ви очікуєте від підписання цього меморандуму? Які наші основні пріоритети в діяльності? Наразі тема декарбонізації в цілому, вона в цьому світі дуже-дуже активізувалася через зрозумілі причини зміни клімату фактично. І через ті загрози, які існують перед нашою планетою. І Україна на собі ці всі наслідки вона дуже інтенсивно відчуває. І пожежі, і нестачу води. І збільшення температур. Уряди мають приймати якісь пакети заходів для того, щоб запобігати погіршенню ситуації з кліматом. І Україна не є винятком. Більш того, в нас, на жаль, існує дуже чітка тенденція, що ми нарощуємо викиди паралельно з зростанням ВВП. Якщо ми знижимо з 90 років, то ми знижимо виключно за рахунок падіння економіки та падіння промислового виробництва. А не інвестиції в цю галузь. А не інвестиції, не модернізації і так далі. Цей тренд, його треба ламати. Зараз і світ, і Україна чекає певне постковідне відновлення, економічне зростання, і це виклик для нас всіх, що ми маємо зростати, при цьому не збільшувати виклики. Є різні думки щодо того, які інструменти застосувати для цього. Ми кажемо і про європейську ініціативу Green Deal, де вони грошами вирішують цю проблему. Ми говоримо про ініціативу з СІБАМ, коли встановлюють податки на кордоні, які від нас будуть стосуватися безпосередньо. І ми бачимо, що воднева енергетика і напрямок цей водневий, він точно є однією з найкращих відповідей на цей виклик. Навіть на думку Європи, не так багато країн в світі, які можуть настільки швидко стартувати в цій водневій тематиці. Бо в нас вже є потужні хімічні виробництва, металургія, яка використовує велику кількість енергоносіїв. В нас є можливості з транспортування водню. І тому, на нашу думку, ця тема має бути одним із пріоритетів розвитку економіки. Насправді, ми зараз від наших європейських партнерів отримали достатньо великий кредит в цьому напрямку. Нас внесли в водневу стратегію європейську. Нас долучили до європейської офшорної вітрової стратегії, яка також тісно пов'язана з виробництвом водню. І для того, щоб не втратити цей кредит, я впевнений, що треба дійсно об'єднувати зусиль. Як ви вважаєте, от внесення в стратегію водневих ініціатив і відновлювальних ініціатив. Чи дійсно це буде впливати на розвиток водневої і відновлювальної енергетики в Україні? Дійсно, ми надавали технічну допомогу уряду в створенні національної економічної стратегії. Велика кількість дискусій відбувалася на платформі Центру економічного відновлення. Я особисто був офіційно координатором робочої групи з розробки стратегії. Далі завдання вже в тому, щоб дійсно ці ідеї вони були відображені в бюджетній декларації, щоб вони були відображені в середньостроковому плану дій уряду, в переліку пріоритетних законодавчих ініціатив. Також дуже добре перекликається з ініціативами президента України, які були в передвиборчій програмі, які зараз він потім продовжує виконувати. Україні потрібно знайти шлях, як дійсно все ж таки підтримати розвиток відновлювальної енергетики та продовжувати масштабувати тим темпом, які були до цього. Другий великий процес – це фактично європейський зелений курс,
Це той самий СІБАМ, і це наші зобов'язання по Паризькій угоді. Якщо подивитись на цей амбіційний план Мінекології по досягненню кліматичних цілей, вони там анонсували проєкт на 35% від 90-го року. Це суперамбітна мета, це не так багато країн в світі, які на таку мету навіть претендують. Наступним питанням я би хотів з вами поговорити про часові проміжки. Можливі часові проміжки для України реалізації от саме цієї стратегії, чи актуальні вони, і формування законодавчої бази, тобто необхідних стандартів, вимог, якостей, сертифікатів походження, тому що водень будуть ділитися по кольорах. По-перше, про вже затверджені конкретні терміни можна говорити після затвердження якраз середньострокового плану дій уряду, який до 24-го року зараз цього літа буде формуватися. Але в цілому я думаю, що ми говоримо про схожі горизонти, можливо, тільки про менші масштаби інвестування порівнянні з країнами Європейського Союзу. Але в нас вже відбуваються ці пілоти, вже і, наскільки мені відомо, і РГК, і Нафтогаз, вони вже роблять пілоти по транспортуванню. Паралельно вже ведеться точно дискусія про податок вуглецевий, про систему торгівлі викидами. Тобто, напевно, потрібно декілька років для того, щоб ця система була сталою, щоб вона була введена, щоб моніторинг відбувався відповідно. І в хіміків та металургів у них з'явилися конкретні фінансові стимули для того, щоб робити ці пілоти. Бо якщо держава не проявляє такої ініціативи, то зазвичай компаніям їм зручніше використовувати перевірені вже там технології, які не знаходяться в цьому циклі. Це саме було і з сонячною енергетикою, з електромобілями. Тобто не всі великі компанії вони йшли одразу в перехід на найбільш такі прогресивні технології, бо вони були трошки дорожчі, трошки складніші. Стимули, мотиви були неочевидні. Тому якраз держава має створювати цей поштовх. Без ролі держави тут дуже складно, тому, напевно, ми говоримо про схожі горизонти. Тобто зрозуміти в найближчий час, як має ця галузь фактично розвиватися, які мають бути стимули для цього. За там, найближчі 3 роки довести до кінця ці всі пілоти, прийняти відповідні рішення, приймати фінансові схеми і потім вже це реалізовувати. Я додам ще позиція Європейського Союзу, який дійсно Україну включив, я так розумію, завдяки якраз в тому числі вашим зусиллям в водневу стратегію, це те, що в нас є фонди, в нас є гроші на розвиток водневої енергетики. Тому горизонт, його треба дотримуватись, саме того горизонту, який бачить Європейський Союз, і в нього вбудовуватись, ну і все в наших руках. Carbon tax, от саме податку, який може бути введений на українську, в тому числі продукцію, яка буде перетинати європейський кордон вже найближчим часом. Як ви оцінюєте, чи може бути введення цього податку країнами ЄС поштовхом для розвитку саме чистих технологій на території України? У тій існуючій парадигмі СІБАМ, якщо не помиляюсь, ми одразу втрачаємо десь близько 600 мільйонів євро експорту. І під загрозою знаходиться декілька десятків тисяч фактично робочих місць в країні. Тому питанням СІБАМу вже стурбовані дійсно декілька міністерств, вони для цього готуються. Готуються бізнес-асоціації. Є навіть така спроба поєднати наші амбіційні цілі по Паризькій угоді з СІБАМом, хоча вони напряму не пов'язані. Але питання СІБАМу, воно вирішується декількома інструментами. І один із них – це фактично приєднання до загальної системи торгівлі квотами. Тобто торгівлі квотами на викиди. І фактично, якщо Україна дійсно цю систему в себе розвине та приєднається до європейської системи, то це такий абсолютно прямолінійний стимул зменшувати викиди на хіміків, у металургів і розвивати замість цього як джерело енергії якраз водневу енергетику. Пане Кирил, ну і от хотів би почути вашу думку з приводу того, що ж нам на законодавчому рівні потрібно,
для того, щоб у нас відбулись ці зміни? Закони, вони фактично відображають певний рівень консенсусу, який є в країні. І для того, щоб розробляти закони, потрібно для початку дійти до якогось консенсусу, як з ринком землі, як і взагалі з лібералізацією ринків і електроенергії, і палива, і газу, і так далі. Я думаю, що якраз перегляд енергетичної стратегії, він дозволить цей консенсус знайти. І вже після цього розробляти відповідні законодавчі акти. We'll be right back.